У Франції посилюють карантин. Як і у нас, країну ділять на зони. 19 департаментів у повному локдауні. Після 6-ї без потреби з дому виходити не можна. Кафе, дитячі майданчики, гіпермаркети зачинені. Працюють тільки маленькі магазини. Морально вимотана тим, що не можна піти погуляти, не можна поїхати в гості, не можна збиратися більше 6 чоловік. Перший штраф 135 євро, другий теж, а третій вже пішло далі, до 700. А це провінція Квебек у Канаді. Люди гуляють містом, катаються на ковзанках і відвідують літні кафе. Тим, хто хоче сидіти всередині, потрібно залишити ім'я та номер телефону. У магазинах рухатися можна лише за стрілками на підлозі. Та життя тут вирує, поки не настане комендантська година. З 9:30 до 5:00 ранку. Але якщо вам потрібно на роботу вигуляти собаку або медична допомога, то, звісно, можна вийти. Повно людей і в центрі Тель-Авіва. В Ізраїлі карантин послабили на початку березня. Для відвідувачів свої двері відчинили ресторани, спортзали, торгові центри. Донедавна ось така картина нам здавалась нереальною. Так як віддалятися від дому більше ніж на 1000 метрів було заборонено. І незважаючи на те, що в країні провакциновано більше ніж 60% населення, на вулиці у будь-якому приміщенню потрібно ходити у масці. Але температуру при вході вже не вимірюють. А от в ресторани можуть потрапити не всі. Всередині можуть сидіти тільки провакциновані люди. Востаннє була у кафе ще в жовтні, розповідає Таїсія. В Бельгії заклади харчування працюють тільки на виніс. У лютому локдаун послабили, але цього тижня всі обмеження повертають. Было послабление мер, да, сейчас они опять увеличивают меры, да, школы были открыты, допустим, салоны красоты, парикмахерские были открыты вот сколько, месяц или даже больше. Сейчас это все ужесточается, плюс они будут контролировать больше. Виїхати з країни можна тільки за спеціальним дозволом, а ті, хто має можливість працювати вдома, вже давно не були в офісі. Валентина Чурікова, телеканал «Донбас».